програму. У нас тут гуморний настрій у студії. Так, ми вже почали спілкуватися з гостями нашої студії. Це спілкування зараз в ефір перетече. Так, ми зараз у студії вітаємо одразу трьох чарівних жінок, дівчат, які нам будуть розказувати про обдаровану молодь. Так, так називається всеукраїнський фестиваль-конкурс «Обдарована молодь». І у нас в гостях заступник директора Інституту культури і мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, співорганізаторка ось цього всеукраїнського фестивалю-конкурсу «Обдарована молодь» Катерина Палій. Доброго ранку. Доброго ранку. В гостях у нашій студії викладач кафедри музичного мистецтва та хореографії цього прекрасного Інституту культури і мистецтв Людмила Сокіл. Вітаємо вас. Ранку. А також студентка третього курсу по спеціальності музичне мистецтво, ви у нас ідете, так? Оксана Кирилова. Вітаємо. Вітаємо вас, чарівні наші дівчата. Отак хочеться до вас звертатися. Обдарована молодь. Що це за фестиваль-конкурс? І, до речі, коли і де? Скоро-скоро. Цього року він у нас іде в два етапи. Ми вирішили трошки розширити географію, вже неодноразово таке розширення було, але не кожного року. І у нас він іде і у місті Сєвєродонецьк 6 квітня, і у місті Полтава 13 квітня у приміщенні Інституту економіки і торгівлі. От, і відповідно, це робиться для того, щоб зручніша була географія для наших конкурсантів. Тому що, так як ми інститут, який все ж таки асоціюється зі сходом України, попри те, що ми зараз, наш підрозділ знаходиться у Полтаві, то дуже багато людей з Луганської, з Донецької області, їм набагато простіше приїхати до Сєвєродонецька. Особливо це, можливо, там стосується якихось таких от територій, там, які на межі знаходяться із зоною операції Об'єднаних сил і так далі. Тобто їм це буде фізично легше. І до того ж, там дуже хороший зал, і там, в принципі, є вже якісь зв'язки налагоджені раніше, тому ми вважаємо, що це буде дуже зручно. От у Полтаві ж якраз через тиждень чекаємо уже в основному там центральні області України. Хоча от в минулому році у нас були учасники і з Волинської області, і з Львівської області, тобто уявіть собі, через всю Україну їхали. От, тому що, в принципі, конкурс у нас хороший, і йому в минулому році виповнилось 20. Тобто так, ну, непогана в нас історія. Можна сказати, непогані такі традиції є. Звичайно, у 98-му році він не починався, ну, і не був таким, як зараз. Тобто він починався більше з конкурсу якоїсь такої професійної музики, але пізніше він трансформувався у зв'язку із потребами, із вимогами, можливо, із якимись там новими ідеями його фундаторів. От, тому, якби, радісно бути причетними до нього. І радісно, що збереглася ця тяглість і у Полтаві, попри те, що вуз приїхав. Конкурс ми не втратили, ми його продовжуємо проводити. І повторюся ще раз, дуже приємно, що його географія і кількість учасників тільки розширюється. Тому що в минулому році, наприклад, у нас було 9 областей представлено. Було понад 700 учасників. Тобто наша директорка Неля В'ячеславівна Назаренко говорить, що інколи таке було, що і 1000 учасників було. Ну, дивіться, це ж не тільки 1000 виступаючих, це і якісь там дистанційні роботи художників, наприклад. Вони присилають просто електронні версії своїх заявок і свої роботи надсилають по пошті. Так багато номінацій у вас, так багато. Так, я ще про номінації не розказала. Це у нас якраз найцікавіше, які види. Тому що мене понесло, я почала розповідати про всяке таке. Види у нас – це музичне мистецтво, причому це і інструментальне мистецтво, і вокал, і народний, і естрадний, і академічний. Потім також є у нас і ансамблі. Ну, можна робити все, що завгодно. От навіть у нас в цьому році є заявка дует флейт та естрадний спів, будь ласка. Тобто ми віднесемо його до категорії естрадний спів, але природно, що флейта дуже якби підтримає цей номер, можливо, надасть йому якогось колориту. Є у нас номінація «Образотворче мистецтво», і там можуть бути різні техніки, і живопис, і рисунок, і присилали в минулому році, здається, чи в позаминулому, не пам'ятаю, гран-прі взяла робота Витинанка. От, тобто, ну, декоративно-прикладне мистецтво, все таке, хореографічне мистецтво, але тут детальніше розкаже Людмила Михайлівна. От. Знову ж таки, сольні номери, і ансамблі, бальна хореографія, народна, тобто широка дуже в нас така можливість для того, щоб знайти застосування для своїх талантів. Кінотелемистецтво – це там в основному люди презентують ролики. Тобто, як можуть... ви встигаєте все переглядати? Ну, у нас же ж університет складається і інститут не з однієї людини, у нас є кафедри, от, там працюють люди. І, в принципі, кожен завідувач кафедри відповідає за свій напрямок. От, ну, ми багато працюємо перед цим конкурсом зазвичай. От, такий у нас дуже насичений графік. І, відповідно, встигаємо.
Тим паче, багато хто там, наприклад, із художників, із представників аудіовізуального мистецтва не приїжджає. Тобто вони це роблять якби дистанційно, вони надсилають ролики, можуть приїхати або на нагородження, або там ми надсилаємо їм дипломи та грамоти по пошті. Тобто і таке у нас теж можливо. І знову ж таки, це буде грамота всеукраїнського фестивалю конкурсу, вона має вагу, особливо там для, не стільки можливо для молоді, скільки для їх викладачів і керівників, тому що це такий суттєвий внесок у їх професійну діяльність. А для самих учасників це дуже класний спосіб якось спробувати себе, свої сили у таких, скажімо так, ситуаціях, тому що не всі, скажімо так, мають цей досвід і вміють. От. І знову ж таки, у нас він доступний дуже і, в принципі, має якусь таку, умовно кажучи, повагу у колах мистецьких. От, тому, здається, я всі номінації назвала, правильно? Образотворче мистецтво, хореографію, кіно, телемистецтво і музичне мистецтво. Так, так, і про хореографічне мистецтво хотіли нам детальніше розказати, тому що, власне, в цьому напрямку ще кілька напрямків так, у вас, так? У нас бальна хореографія окремо номінується, далі народна хореографія. В цьому році вже хоч є заявки на класичний танець. Це саме такий тяжкий танець, він саме цікавий і важкий в виконанні. От. І сучасний, безумовно. Сучасний танець – це теж є така у нас номінація. Ось чотири номінації, по яким ми переглядаємо наших конкурсантів. Але я ще хочу додати, що така, якщо про прекрасне говорити, мається на увазі на конкурсі, то дуже приємно переглядати колективи. У нас вік тут обмежений трошки вік в конкурсі з 14 років. Це всіх стосується номінації. Це всіх стосується. І хореографії в тому числі. Так от, в хореографії дуже цікаво дивитися саме колективи, їх роботи з 14 років, тому що якраз виконавці мають вже певний досвід. І це приємно переглядати, результати. Ми дуже вдячні цим викладачам, їхнім керівникам, які досягли такого рівня, що є у них ще діти з 14 років, які виконують хореографію на танці. Угу. Тут вже дистанційно, я думаю, ніяк. Ніяк. Тут ми переглядаємо. А костюми які шикарні. Приїжджають ансамблі, там такі костюми, дивишся, просто, це одна із факторів оцінювання колективу. Що і подача. Багато членів журі оцінює от виступи? Ну, в кожній номінації своє журі. Тобто наше журі з хореографії це суто викладачі нашого університету, це професіонали своєї діяльності, це з класичного танцю у нас викладачі сучасної народної хореографії. Профільні фахівці. Профільні, так. До речі, зроблю ремарочку. У нас працює дуже багато і народних артистів, і заслужених діячів культури. У нас працює, наприклад, і Вадим Вікторович Перепьолкін. Якраз от на кафедрі музичного мистецтва і хореографії, думаю, всі прекрасно знають, хто це. От, для міста Полтави і з інших спеціальностей теж багато і оперних співаків. Тому ми пишаємося своїм викладацьким складом і дійсно професіоналізмом свого журі. Тобто не просто там якісь недосвідчені люди, а які дійсно вже все життя присвятили якимсь таким мистецьким пошукам і проявам. Угу. Оксано, ви в якій номінації? Я в музичному мистецтві. В минулому році вперше я взяла участь у цьому конкурсі. Мені про нього розповів мій друг, який на той час вже навчався в нашому інституті. Я бачу, що у вас спеціальність музичне мистецтво. Ви будете грати на якомусь музичному інструменті чи співати? На фортепіано я граю. І я тоді ознайомилася з положенням конкурсу і почала готуватися. Це для мене був значний такий досвід, тому що дуже цікаво було почути різних виконавців з багатьох міст України. І для мене це таким було розвитком. І потім, коли я стала лауреатом конкурсу, це значною мірою повпливало на мій подальший вибір навчання у нашому Інституті культури і мистецтв. Тож я раджу всій молоді Полтавщини талановитій залучитися до нашого конкурсу і показати свої здібності на всеукраїнському рівні. А гала-концерт
проводите? Звичайно, проводимо. Ми стараємося, щоб це було максимально комфортно для наших учасників. Тому що, ну, якщо приїжджає велика кількість, всі приїжджають у різний час. Уже з половини восьмого ранку у нас всі студенти-куратори, всі працюють у кожного список, які колективи або сольні учасники за ними закріплені, аудиторії, де вони можуть перевдягтися, відпочити. Тобто, якби все вже, ну, побудована схема, mm-hmm. з якою ми за допомогою якої ми взаємодіємо з людьми. І от у минулому році, наприклад, уже там десь по обіді, там порядку 13-14 години вже були закінчені всі випробування. Угу. От, в принципі, люди мали час на невеличку перерву, щоб почати потім гала-концерт. Тому це конкурс одного дня, і, ну, попри велику кількість учасників, ми з цим справляємось. Щоб люди могли поїхати, приїхати, не витрачати гроші на, наприклад, там готель, чи хостел, чи ще щось, тому що не для всіх це також прийнятно. От, тому гала-концерт в цей же день проводиться, і ми його стараємося і фотографувати, і знімати. От, і в будь-якому випадку це цікаво і самим учасникам, і батькам, і всі збігаються, дивляться, тому mm-hmm. у нас такі повні зали. От, тому, звичайно, ми це проводимо, і це йде потім і у звіти наші, і як ми можемо без нього. Mm-hmm. Кубки, медалі, грамоти, подарунки. Що приготували для переможців? Ой, в цьому році, до речі, ми ще вагаємося, от, тому що зазвичай у нас традиційно йде подарунок – це керамічна сова. Ну, тобто, такий має бути невеличкий такий пам'ятний сувенір, ну, власне, що ми можемо подарувати? Тому що комусь 14, комусь 17, а є колективи, наприклад, у нас умова, що у колективі десь до 30% можуть бути учасники молодші. Тобто, не більше, але можуть бути маленьким дітям, тобто що. І ми зазвичай нагороджуємо керамічними совами у залежності від ступеню досягнення, і збільшується і розмір сови. Ремарка про сову, чому сова? Тому що це емблема нашого університету. Так. Це якби згадка саме пов'язана з нашим університетом. От, не тільки символ там мудрості, тому що зазвичай сова, філософський факультет, там всі такі речі. От, але у нас він на сова на прапорі університету, на гербі, на емблемі, от, і скрізь на сайті є це, тому це такий, навіть дійсно, Людмила Михайлівна права, символ не стільки мудрості, скільки нашого університету взагалом. Ну і на пам'ять. І на пам'ять, да. Тим паче там одна сов, здається, мала можливість стати, не знаю, як українською мовою буде, капілка. От, ніби в отвір, для того, щоб складати туди гроші, так. Це вже для більш дорослих учасників? Чи навпаки для маленьких? Ну, не знаю. А запрошення на конкурс не сови приносить? Та я боюсь, люди переплутали, от пораділи б, що Хогвартс. Чекали листа все життя, а тут запрошення на конкурс, і ще щось робити доведеться. Ні, ми так не чинимо. А тим не менш хочеться поцікавитися якось про динаміку от учасників. От ви казали, що конкурс, можна сказати, вже ювілей святкує, і казали, що були роки і по тисячі, і так далі. А ну, а от зараз, коли змінилася локація, люди не дезорієнтовані? Ні, абсолютно. Якраз Полтава і приймає таку от велику кількість учасників. От, я не знаю стосовно дезорієнтації. Як зазвичай іде схема оголошення конкурсу. Наші завідувачі кафедр розсилають по всім своїм якимось зв'язкам. Ми надсилаємо до шкіл, до навчальних закладів, до коледжів, до ПТУ, до шкіл мистецтва, до будинків культури. Тобто це все йде розсилка, і потім там вже люди на місцях приймають якісь рішення стосовно того, чи відправляти, чи не відправляти свої колективи, чи солістів, чи просто я можу там, не знаю, в інтернеті, ми викладаємо у Фейсбук, все це у Інстаграм. Ми в цьому році активно намагаємося розвивати наші соцмережі, щоб бути у тренді. От, і відповідно, може людина просто, звичайний школяр, іти і подумати, я вмію класно співати, хочу взяти участь у конкурсі. Тобто для цього теж є номінація, не професійні, наприклад, навчальні заклади мистецького напряму. Mm-hmm. От, тому учасники, я думаю, не дезорієнтовані. І приїжджають із Полтавської області Кременчук, Гадяч, Миргород, тобто Лубни. І з Київської області приїжджають, з Харківської, тобто це не проблема, дуже географічно зручно, от що їм приїхати на один день. Тому у нас така медіапідтримка, в принципі, є.
Угу. От, і абсолютно все це нормально. А стосовно якогось такого прогресу, тобто є колективи, які неодноразово приймають участь. Тобто це природно, що вони там в минулому році приїхали, потім в цьому році, можливо, приїдуть. Також у нас багато і тих, хто завдяки цьому конкурсу приходить до нас або вступає до поету. У нас, наприклад, в минулому році теж вступила дівчинка і на естрадний вокал з цього конкурсу «Обдарованої молодь». От, будь ласка, Оксана до нас теж вступила після музичного училища імені Лис. Тому ми так якби пропонуємо разом із конкурсом і можливість вступити до нас, тому що у нас зараз єдина в Полтаві вища мистецька освіта. Тобто раніше такого не було. От у нас же ж немає такого профільного вузу, не треба їхати в Київ, Харків. Тобто, це зручно. В будь-якому випадку люди дивляться. От. І поету ми також даємо студентів завдяки нашому конкурсу. Всі задоволені. Нагадайте, я думаю, так. Нагадайте нам ще раз дату. Дивіться, Сєвєродонецьк 6 квітня, Полтава 13 квітня. Заявки можна подати до 25 березня, але ми так подумали, що, можливо, для Полтави ми трошки подовжимо, тому що зазвичай усі чухаються в останній момент. От, тому що люди, мистецтво, творчості, от ми тільки обговорювали перед ефіром, наскільки вони організовані чи не організовані. От, творчі люди у нас все люблять. От, Боже, вчора треба було подати заявку, а можна сьогодні? От. Тому ми для Полтави трошки готові там буквально на декілька днів подовжити цей прийом, щоб ми ж встигли все це обробити. Організаційна робота, замовити грамоти, призи, зробити програми, тобто, щоб у нас для цього залишився час. Тому ще до 25 березня і трохи більше є час. Є час, але не затягуйте. Але не затягуйте. Тим паче у нас вся інформація є у Фейсбуці, на сайті університету. Тобто, будь ласка, всі інтернет-ресурси, можна все це знайти і ознайомитися. Можна прийти до нас фізично. О, мабуть, один з найкращих. Це взагалі не проблема. Ну що ж, чудово, дякуємо вам за те, що прийшли, за те, що розповіли про конкурс, який, як ваше дітище ще називається. І це відчувається одразу. Спасибі і до нових. Дякуємо, до нових зустрічей.